Новини в ефірі першого ділового в студії Анна Кошман. Вітаю вас. Скільки влада не обіцяла підтримати бізнес в скрутні часи пандемії, бажаного результату не було досягнуто радше навпаки. Підприємці левову частку рядових ідей сприймали щонайменше насторожено, а подекуди протестами і ігноруванням заборон. До того ж, передбачені ще під час весняного локдауну компенсації і дотації багато хто так і не отримав. Не надто виходило в уряду задовольнити бодай мінімальні прохання підприємців, а певні програми Кабміну взагалі можна назвати провальними. Тож тепер в ситуацію активно втрутився президент, заявивши, що спрямує до парламенту одразу низку законопроєктів, покликаних захистити насамперед малий бізнес. Так фізособи підприємці, які втратять роботу, отримають разову дотацію в розмірі 8 тисяч гривень. А власники Тих видів діяльності, які в карантин опинилися по суті під забороною, зможуть розраховувати на компенсацію за єдиним соціальним внеском. А якщо доведеться посилити карантин, для певної категорії запровадять податкові канікули. Обмежувальних заходів, 200 тисяч фізичних осіб-підприємців першої групи будуть звільнені від сплати всіх податків та зборів, включаючи. ЄСВ. Та як показує практика, дрібні підприємці в нинішніх реаліях здебільшого покладаються не на владу центральну, а на владу місцеву. Та або сама вдається до певних послаблень, як то у Львові, або ж ФОПи вже щодня протестують під стінами міськ чи обладміністрації, як це відбувається на Волині. Або ж місцеві чиновники лише як факт констатують наскільки погіршилася ситуація. Особливо це стосується невеличких міст ще відчутніше прикордонних, приміром, таких як Володимир Волинський, де до пори до часу люди взагалі жили передусім за рахунок контрабанди, із запровадженням безвізового режиму з Європейським союзом подалися в заробітчани, а зібравши певну суму, намагалися реалізуватися. Вже на батьківщині. А тепер все, що було тільки нещодавно створено, закрилося. А варіантів з новим видом діяльності практично жодних. Підприємці ж Херсону нині демонструють, так би мовити, найбільшу гнучкість, підлаштовуючись під реалії сьогодення. У відповідь на карантин вихідного дня звичайні робочі дні подовжили на 2-3 години, а покупців зваблюють масовими знижками і акціями Міненерго вірогідно очолить класичний бюрократ-енергетик. Так характеризують джерела в уряді потенційного претендента Юрія Гнатюка, який нині очолює держпідприємство енергоринок. Колеги також називають його людиною рівновіддаленою від усіх великих фінансово-промислових груп. Та при цьому шанси повноцінного призначення на посаду називають мінімальними. Тож кандидатуру Гнатюка проводитимуть не через парламент, а шляхом призначення в самому уряді з приставкою виконувач обов'язків, як це у випадку з Ольгою. Буславець, яку звільнили минулого тижня просто перед Кабмінівським засіданням. У закриті справи «Роттердам Плюс знову простежується неправомірний характер. З декларації, поданої до НАЗК, стало відомо, що суддя Вищого антикорупційного суду Оксана Олійник незадовго до винесення рішення позичила всі свої збереження. А це 2,5 мільйони гривень. Фахівці з юриспруденції зазначають, що це один зі складних, але дієвих механізмів приховати нелегальний заробіток, вказати, що тобі винні кошти. Тож не факт, що епопея з закриттям, відкриттям знову закриттям справи «Роттердам Плюс добігла свого кінця. Колишні високопосадовці силових структур навіть після звільнення примудряються отримувати мільйонні виплати. Тепер у якості компенсації за вихід з посади. Причому суми таких виплат значно перевищують навіть річні зарплати на цих посадах. Деталі далі у нашому випуску. Прощатися треба красиво. Це доводить практика відходу від справ силовиків найвищого рангу. Кожен з них, звільняючись з посади, забезпечив собі безбідне майбутнє. Хоча з такими апетитами, вочевидь, що не пожиттєво, а тільки на найближчу перспективу. Як свідчить дані оприлюднені журналістами-розслідувачами, Степан Полторак, який в статусі міністра оборони за рік заробляв мільйон гривень, при звільненні отримав два мільйон. А вихідна виплата глави служби безпеки Василя Грицака становила майже півтора мільйони. Стільки ж на прощання дали головнокомандувачу збройних сил Віктору Муженку. Утім, абсолютним рекордсменом став голова нацполіції Сергій Князєв. При річному заробітку у півтора мільйони разова виплата при звільненні становила 2 мільйони 300 тисяч. Чергова кримінальна справа за недостовірне декларування посадовцем нині закрита. Йдеться про колишнього міністра енергетики Ігоря Насалика, якому інкримінували замовчування у декларації фінансового зобов'язання в 1 мільйон 200 тисяч доларів, яке він не вказував протягом трьох років. Крім того, у декларації за минулий рік виявлено недостовірні дані майже на 30 мільйонів гривень. Сам насалок звинувачення відкидає в тим часом, ще раніше почали публікацію списків високопосадовців, яким вдасться уникнути покарання за недостовірне декларування. кажуть причиною всьому скандальне рішення конституційного суду, що відтепер допоможе чиновникам приховувати свої маєтки, яхти та гроші. В Україні запустили сайт, що демонструє потенціал підприємств машинобудування, та порахували показники зібраного врожаю основних зернових культур. Про ці та інші новини компаній та ринків. Дивіться далі в нашому огляді. В Україні запустили сайт, що демонструє потенціал підприємств в чотирьох категоріях машинобудування, що підлягають локалізації виробництва. Йдеться про залізничний міський пасажирський транспорт, комунальну техніку та енергетичне машинобудування. На сайті, що має одноіменну назву локалізація, представлена інформація про пропоновані законодавчі ініціативи, їхній вплив на українську промисловість і зайнятість населення. Також розмістили карту з точною вказівкою кількості та можливостями профільних підприємств. jämst Майже 80 мільйонів тонн зібрано основних культур з площі у 23,5 мільйонів гектарів. Зокрема, зернових і зернобобових культур намолочено 60 мільйонів 900 тисяч тонн. Аграрії вже завершили збирання таких культур, як пшениця, ячмінь, горіг, гречка, сонячник і рапс. Кукурудзи та сої зібрано на відповідно 89 та 98 відсотків від запланованого врожаю. Завершується посівна озимих культур, яка реалізована вже на 96%. відсотків. otgev Випередив Біла Гейса та став другим. Ілон Маск, другий у світі за обсягами статків за версію видання Bloomberg. Нині на рахунках засновника компанії Тесла і Спейс ікс майже 129 мільярдів доларів. 100 мільярдів із яких він заробив у 2020-му. Ще у січні у топ 100 світових багатіїв. Маск був на 35-му місці. Різко збагатіти вдалося з рахунок подорожчання акцій Тесла. А ось Біл Гейтс, засновник і директор компанії Microsoft – на третю сходинку опускається вдруге за сім років. Аналітики переконані, автор і розробник комп'ютерної системи Windows мав би більше грошей, якби не витрачав стільки на благодійність. А ось найзаможнішим залишається директор найбільшого у світі онлайн-рітейлера Amazon Джеф Безос. 19 тисяч доларів за біткоін вартість криптовалюти побила трирічний рекорд. Лише протягом листопада біткоін подорожчав на майже 40% і на 160 від початку року. Попередній максимум у 18 тисяч доларів електронні гроші демонстрували тиждень тому. А ось історичний максимум у майже 20 тисяч фіксували у грудні 2017-го. Про ймовірне подорожчання біткоіна аналітики заговорили навесні, адже саме 11 травня в мережі блокчейн відбув. Вся так званий халвінг зменшення вдвічі винагороди майнерам за додавання до системи нового блоку в блокчейні. На практиці це означає, що темпи видобутку криптовалюти зменшуються вдвічі. Станом на сьогодні в світі видобуто 18,5 мільйонів біткоїнів із 21 мільйона можливих. Що повільніше видобувають нові монети, то більшу цінність здобувають уже наявні в обігу. 8,5% за квартал рекордними темпами відновлюється економіка Німеччини. Про це йдеться у повідомленні федерального статистичного управління. Найбільше за такі показники слід завдячувати домогосподарствам, чиї витрати зросли більше за очікування, а ще різкому зростанню експорту до порівняння в попередньому другому кварталі. Німецький ВВП просів на майже 10%. Щоправда, в останні три місяці 2020-го повторити рекорд третього кварталу не вдасться. Адже від 2 листопада в країні діє частковий локдаун. Тому кажуть аналітики, сектор послуг найпевніше скоротиться. А Німеччина може Невдовзі поринути в нову рецесію. Відремонтувати гроші таким займаються нині майстри в Зімбабвійській столиці. Нещодавно влада країни заборонила американський долар. І тверда валюта більше в країну не надходить. Але, попри обмеження на чорному ринку, долари охоче приймають. Щоб зберегти зношені паперові купюри, їх здають у так званий ремонт. Працівник підпільного пункту обміну валюту зімбабвійській столиці Хараре актуально заклеює брудну, затерту й порвану доларову банкноту. В країні, охопленій економічною кризою, кожен американський долар на вагу золота. Тверда готівка сюди практично не потрапляє, тому вже наявні купюри постійно відновлюють. Цей чоловік платить за пошкоджені банкноти від 40 до 60 центів залежно від їхнього стану. Ремонтує та перепродає. Цілі коштують по 80 центів за кожну. Мені все одно наскільки порвані купюри. Я беруся за будь-який ремонт. Єдина вимога, щоб з обох баків зберігся серійний номер. А так, нехай хоч погризані щурами. Я відремонтую будь-що. Це мій заробіток. Офіційні магазини подібні купюри не приймають, а от на ринку з цим проблем немає. Тіньова економіка в Зімбабве процвітає, тому й брудних або заклеєних доларів в обігу курсує багато. Я щодня щось купую і долари приймають, але проблема в іншому: часто у продавців немає решти. Платимо доларами, а не отримуємо на взаєм нічого. Зімбабвійська економіка поринула в кризу через закриття промислових підприємств, недостатнього обсягу інвестицій та експорту, а ще надмірного державного боргу. На тлі при інфляції року, яка сягнула 5 мільярдів процентів, люди почали користуватися брудними доларами. Щоб зменшити економічні втрати, знецінений зімбабвійський долар вилучили з обігу, залишивши тільки американський долар і британський фунт стерлінгів. Але торік влада повернула національну валюту, натомість американську заборону. Та відмовлятися від твердої валюти населення не захотіло. Тож іноземні гроші довелося повернути. На цьому вечірній випуск новин на першому діловому завершується, але інформаційний вечір продовжується. Тож залишайтеся надалі з нами, аби завжди знати більше.